Привіт, друзі! Це новий випуск Політики Інфо, новини з України та світу у нас на каналі. Автор статті у виданні Washington Post вказує, що в американській владі зростає підтримка надання ракетних касетних боєприпасів з більшою дальністю порівняно з артилерійськими. Адміністрація Білого Дому працює над стратегією розвитку українських військ, оскільки передбачає, що військовий конфлікт може тривати і у 2024 році. Вашингтон активно співпрацює зі своїми союзниками з метою надання військової допомоги, включаючи постачання винищувачів f 16 та інших систем озброєння та навчання. На жаль, Пентагон продовжує утримувати постійну позицію щодо необхідності обмежити надання ракет ААКМС, пояснюючи це обмеженою наявністю цих ракет, щоб не викликати напруги у відносинах з Китаєм. Маємо надію. Що аналітик з Вашингтон Пост прогнозує правильно, особливо зважаючи на заяву Радника Залужного рейса, що Україні потрібні касетні боєприпаси, зокрема для системи Химас. Ці 227 мм ракети, оснащені шістьма сотнями субоєприпасів, що дозволило б значно розширити їхні можливості порівняно з наявними артилерійськими касетними боєприпасами. Наразі ракети ХЕМАС використовуються переважно для важливих цілей. А з рідкісністю вистрілів у напрямку окремих російських артилерійських позицій через обмежену наявність та вартість цих боєприпасів. Застосування касетних боєприпасів для ХИМАЗ дозволить ефективніше боротися з передовими ворожими батальйонами на тактичному рівні. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово Деталі в описі до відео. Все буде Україна.